А громадська організація «Ветерани АТО міста Южне» проводить конкурс дитячого малюнка «Разом до перемоги». Головна тема – лист захиснику України. Планується, що всі роботи одразу будуть доставлені у зону бойових дій. Малюнки передадуть разом з допомогою для 92-ї окремої механізованої бригади, яка знаходиться на передовій. Роботи можна приносити до громадської організації «Ветерани АТО міста Южне» за адресою вулиця Шевченка, будинок 9Г. Вхід з боку парку кованих фігур в офіс політичної партії «Батьківщина». Додаткову інформацію можна дізнатися телефоном 093-31-86-431.